Хочу сказати, що ми пишаємось мужністю наших воїнів: Азов, Збройні Сили України, морська піхота, Національна гвардія України, поліція, Територіальна оборона, Державна прикордонна служба України це воїни зі Сталі, які дають гідну відсіч ворогу. Ми стоїмо. Східний фортпост ніхто не збирається покидати. Тільки за попередніми даними в сьогоднішніх боях ми знищили дві бойові броньовані машини. Три танка піхоту противника бої тривають.